Вітаю на телеканалі «Сфера ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Антисанітарія ледь не в самому центрі міста. У Рівному шукають методи, як врятувати недобудований корпус поліклініки номер 2 на Драгоманова. Нині це приміщення перетворилося на домівку для безхатченків. Шляхи вирішення проблеми шукали сьогодні на комісії з питань охорони здоров'я. Більше далі у сюжеті. Вибиті вікна, сморід і шприци під ногами. Так виглядає недобудований корпус поліклініки номер 2 на Драгоманова. Нині ця будівля стала прихистком не для пацієнтів, а для безхатченків і наркозалежних, розповідають люди, які працюють поруч. Страшне, ну це страшне. Ви бачите, ось забор, яким загородили, це був і прохідний, якби тут бігали раніше наркомани. Ну зараз цей куточок-то закритий, але ж саме видно, коли ввечері, ну я не думаю, що нормальна людина тут не буде рухатися просто так по цій будівлі. Але коли внутрі заходиш, то там встелено пластмасовими шприцами. Питання про долю недобудованого корпусу піднімає на комісії начальник міського управління охорони здоров'я. Хоча воно і не включене до порядку денного, та є нагальним, на думку медиків. Там повністю проведені зовнішні роботи, тобто дах, стіни, вікна, все повністю готово, підведені комунікації, недороблена лише внутрішні роботи. Відповідно, дана будівля стоїть, не використовується і не може бути введена в експлуатацію. Окрім того, вона руйнується, окрім того, там живуть бомжі, починають красти вікна, і головний лікар просить якось вирішити цю ситуацію. Потреба у приміщенні, кажуть, гостра, адже можливості поліклініки хочуть розширювати. В результаті цієї реформи, яку ми проводимо стосовно організації сімейної медицини, центру ПМСД «Центральний», буде передано 150 чоловік медичного персоналу і, крім того, збільшиться площ, кількість обслуговуваного населення до 115 тисяч. Весь об'єм робіт орієнтовно оцінюють у 7-8 мільйонів. Але аби порахувати точно, потрібно виготовити проектно-кошторисну документацію. На це медицина проситиме 300 тисяч гривень з міського бюджету. Зволікати, кажуть, часу немає. Будівля руйнується на очах. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин. На Рівненщині сім'ї учасників АТО зможуть отримати нові можливості для придбання житла. Наразі в області розробляють проєкт програми, яка дасть змогу придбати житло сім'ям учасників АТО на умовах пільгового довгострокового кредитування. Такої домовленості було досягнуто під час робочої зустрічі очільників області, міста та правління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву. Планується, що спільна програма пільгового кредитування дасть можливість упродовж 5 років забезпечити житлом понад 600 родин області та міста. Держмолодьжитло у багатьох регіонах України реалізовує житлові програми, які фінансуються за рахунок місцевих бюджетів. В тих регіонах, де вони реалізовуються, громада отримує подвійний ефект – економічний та соціальний. Школа для особливих 21 травня у Рівному офіційно розпочне свою роботу навчальний центр «Baby Sun», основна діяльність якого спрямована на реабілітацію, адаптацію та соціалізацію особливих дітей нашого міста. Чому виникла потреба у відкритті даного закладу та скільки коштів ще потрібно для повного облаштування центру, дізнавались наші журналісти. Не хворі, а особливі. Щороку у нашій країні народжується близько 450 дітей із синдромом Дауна. Проте, незважаючи на генетичну аномалію, сонячні малюки ламають стереотипи та досягають нечуваних успіхів. Відтак, для їх реабілітації та адаптації у соціумі у Рівному планують створити школу профорієнтації «Baby Sun», навчання якій зможе забезпечити їм повноцінне життя, зокрема, допоможе знайти роботу у майбутньому. Синдром Дауна – це генетична аномалія, де в 21-й парі хромосом є зайва хромосома. Дітки з цією зайвою хромосомою, вони дуже добрі, вони дуже чуйні. І можна сказати взагалі, так як і дітки загального розвитку. Дуже важлива поява цієї школи, тому що діти будуть знаходитися в колективі, вони будуть вчити професії. Певні професії, які в дальнішому зможуть влаштуватися на роботу.
На сьогоднішній день діти з синдромом Дауна мають змогу навчатися тільки у спеціалізованих садочках, яких, до речі, у нашому місті лише два. Але, на жаль, у дошкільних закладах вони не отримують тих практичних навиків, які б допомогли їм у майбутньому. Відтак, у навчальному центрі «Бейбі Сан» діти будуть щоденно займатися із вчителями, реабілітологами та іншими спеціалістами і освоювати ази певних професій. Саме основна соцадаптація діток, навчання певних професій наших діток – це навчитись допомагати шеф-поварю, навчитись обслужувати людей, наприклад, у кафе офіціант, приймати замовлення, ось, навчитися легкій роботі, наприклад, на комп'ютері – це ламінування, зробити ксерокс, ось, навчитися прибирати покоївка, прибрати, помити ту саму ж посуду, постирати після себе, там, наприклад, покоївка. Це такі саме легші професії, ми хочемо вже їх, починаючи із шкільного віку, привчати, навчати. Відкриття школи заплановано 21 травня о 12 годині за адресою Млинівська, 15. Наразі ще тривають роботи для облаштування комфортних умов для сонячних дітей. Ми вже практично завершуємо будівельні роботи, зараз фарбуються стіни, вже ставляться міжкімнатні двері і вже саме оснащення. Ми потребуємо меблі. На деякі класи парти, полички вже виділили нам кошти. Інші підприємці допомагають нам, дарують свою роботу. Вони роблять на замовлення меблі і не беруть гроші за сам матеріал. А варто відмітити, ремонт, облаштування та всі інші роботи були здійснені за рахунок благодійників, волонтерів та небайдужих людей. Наразі батьки та координатори проекти просять долучитися до спільної мети – допомогти особливим діткам. 17 травня у пабі «Сталева гора» відбудеться благодійний концерт, вилучені кошти з якого будуть передані на облаштування школи для сонячних дітей. Також благодійну допомогу ви можете перерахувати за реквізитами, які бачите на екрані. Не будьмо байдужими до мрії особливих дітей. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. Люди з обмеженими можливостями – переселенці, жертви гендерної нерівності. Життя цієї вразливої категорії людей можна покращити, при тому не витративши для цього ні копійки власних коштів. Як це можливо, дивіться далі у сюжеті. 22 тисячі доларів США, а саме такі кошти громадські активісти можуть отримати для реалізації власних проєктів. Єдина вимога – проєкти мають бути суто соціальними, але водночас не інфраструктурними. Це можуть бути сфери реагування на вирішення місцевих соціальних проблем. Зокрема, ми захочемо потенційних партнерів, громадських організацій для вирішення проблем вразливих верств населення. Зокрема, йдеться про залучення внутрішньопереміщених осіб, для вирішення питань гендерного розвитку, для допомоги людям з інвалідністю. Проект має назву «Долучайся». Розрахований він на 5 років. Фінансується Агенцією США з питань міжнародного розвитку. Участь у проєкті можуть брати як зареєстровані громадські організації, так і неформальні об'єднання. Зокрема, керівник ГО «Рівненський центр соціальне партнерство» Святослав Клічук розповідає, вони вже подали свій проєкт для участі у програмі. Він стосується заохочення працівників засобів масової інформації до журналістських антикорупційних розслідувань. Програма корисна, вона дає можливість людям і громадським організаціям реалізовувати свою діяльність, впроваджувати в життя свої ідеї. Є підтримка, є навчання, є грантова підтримка, тобто є можливість, її потрібно використовувати. Таким чином, аби за іноземні кошти в Україні реалізувалося чим побільше корисних соціальних проєктів, експерти із міжнародної організації «ПАКТ» відвідують міста нашої країни із презентацією, головна мета якої – навчити активних громадян правильно готувати свої проєкти. Люди мають розуміння, що є якась проблема, і мають ідею, як її реалізувати, але вони не розуміють, як її потрібно реалізувати, що для цього потрібно, навіть на етапі, щоб спланувати заходи в рамках цього, щоб реалізувати чи іншу проблему. Вони не можуть її правильно планувати. Тому я вважаю, що дуже важливо ця програма, те, що вона буде підтримувати саме організаційний розвиток громадських організацій. Сергій Полянський зазначає, програма «Долучайся» Агенцією США з питань міжнародного розвитку реалізовується лише в Україні, оскільки вони зацікавлені у соціальному зрості нашої держави. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
У Рівному розпочався купальний сезон. На базовому коті хоч купатися дозволено, проте воду в озері перевірять лише наступного тижня. Загалом на Рівненщині є 49 місць для відпочинку, 20 з них – пляжі. Всі вони готові до експлуатації, розповів начальник Рівненської комунальної аварійно-рятувальної служби Анатолій Якимчук. Басів кут готовий до пляжного сезону, дно очищене від скла, каміння і також перевірена глибина. Але поки купатися не бажано, адже температура води 14-15 градусів тепла. Мінімум для купання потрібно 18, інформує RV.ua. Контроль у сфері енергозбереження планують запровадити на Рівненщині. Наша область вже підписала меморандум з Державним агентством з енергоефективності та енергозбереження України. Тож відтепер у бюджетних закладах регіону проводять нагляд за використання енергоносіїв. Всі подробиці далі. У школах, дитсадках, лікарнях та інших бюджетних установах Рівненщини відтепер вестимуть енергонагляд. Такі вимоги передбачені в меморандумі, який нещодавно підписав очільник області спільно з Державним агентством з енергоефективності та енергозбереження України. Цей меморандум передбачає збільшення заходів в цьому напрямку, на меті якого стає подальше збільшення газозаміщення і збільшення енергоефективності бюджетних установ. Енергонагляд дозволить постійно відслідковувати витрати енергетичних ресурсів та приймати управлінські рішення щодо їх ефективного використання, кажуть фахівці. Такою роботою займатимуться енергоменеджери, які моніторитимуть споживання паливно-енергетичних матеріалів, а також реалізовуватимуть енергоощадні заходи. Нині область серед лідерів в економії, та попри це держава не в повній мірі використовує всі можливості, які може нам запропонувати і зовнішній партнер Євросоюз, розповідають фахівці запровадження енергозберігаючих технологій. Польща, чому так стрімко польська економіка рушила? Вони ті кошти, які їм давав Євросоюз для, візьміть 1 мільярд на певні там програми, беремо там з енергозбереження, то вони дійшли до того, що поляки використовували до 90, були у них такі роки, до 95% вони програми, писали програми, доводили їх, і 95% від суми, яку їм давав Євросоюз, Європейський банк, вони використовували. Україна, якщо буде надалі не збільшувати кількість проєктів, не доводити їх до кінця, до реалізації, ця сума буде зменшувати, бо вони будуть бачити, що тут не хочуть, у них буде складатися враження, що Україна не хоче цих коштів. На Рівненщині ж обіцяють, внаслідок введення системи енергонагляду вдасться зекономити від 5 до 20% енергоресурсів. Також планується ввести рейтингову оцінку діяльності бюджетних установ у сфері енергоефективності. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин. Бюджет Рівного перевиконано. Таким чином керівники різних управлінь вирішили просити кошти для латання, так би мовити, власних дір. Зокрема, на що і куди піде надлишок із бюджету, дивіться далі у сюжеті. Майже на 70 мільйонів гривень бюджет Рівного перевиконали, однак на ці кошти вже є прохачі. Таким чином 300 тисяч гривень підуть на профілактику правопорушень та боротьбу із злочинністю у нашому місті. Таку ж суму коштів отримують три військові частини. Пропонується субвенція бюджету Шубківської сільської ради для проведення робіт з виготовлення генеральних планів по населених пунктах 150 тисяч гривень. За домовленістю, відповідно, ми вже виділяли гроші в минулому році 50 тисяч гривень. І додатково зараз виділяємо гроші. Мова йде про те, що вони після виготовлення документації врегулюють питання частково по виділенню земельних ділянок учасникам АТО, які проживають у місті Рівне. Майже 1,5 мільйона гривень виділять на утеплення Рівненської гуманітарної гімназії, ще два – на реконструкцію садочка «Вишенька» за номером 17. Виготовлення проєктно-кошторисної документації на реконструкцію приміщення по вулиці Дубенській, 71А для відновлення функціонування дошкільного закладу 100 тисяч. Там вже приступили до цього, до виготовлення цієї проєктно-кошторисної документації. Думаю, так само, знаєте, це колишній садочок за числом номер 26. І остання цифра – це
капітальний ремонт фасаду з утеплення навчально-виховного комплексу за числом 12 884 000. 45 тисяч гривень на інвентар просить для спортсменів з греко-римської боротьби та плазмовий телевізор для проведення трансляцій занять із художньої гімнастики. Окрім того, за високі спортивні досягнення на Кубку світу із пауерліфтингу серед спортсменів із ураженнями опорно-рухового апарату та вадами зору просять виділити переможниці та її тренеру близько 24 тисяч гривень. Це дійсно є досягнення, але досягнення не з виду паралімпійських номерів програми. Через те такі мінімальні зарплати. Хотілося ж сказати, що у нас дуже багато таких винагород. І це дійсно ми не забуваємо тих спортсменів, які прославляють нашу державу і наше місто. Понад 1 000 000 гривень просять виділити на реконструкцію так званої «зеленки» у парку Шевченка. Окрім того, потрібно майже 300 тисяч гривень для виготовлення проектно-кошторисної документації на об'єкт історико-культурної спадщини, нещодавно відкритого у Рівному. Це підвал маєтку Любомирських, називаємо його так, він там має трішечки іншу наукову назву. Він повністю досліджений, готовий до того, щоб на нього зробити проектно-кошторисну документацію і встановити відповідно вхід, скріпити будівлю, почистити, привести її в порядок, і вже до кінця року, в принципі, можна запускати перших туристів. Тарас Максименко додає, що біля того ж самого фонтану у парку Шевченка було виявлено ще одну знахідку. Для її дослідження теж потрібні кошти. Разом з тим, хороша новина і для водіїв Рівного. Одну із проїжджих частин у місті планують розширити. Ділянка Власа Самчука в районі князя Володимира. Це щоб розширити нам ще одну біля світлофора, одну полосу зробити, де на князя Володимира поворот направо. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин. Наразі це всі новини. Більше шукайте на нашому сайті. А про те, як українську освіту хочуть зробити більш зрозумілою для дітей та полегшити навчальний процес, перейнявши європейські методики викладання, дивіться відразу після новин в рубриці «Рівненщина європейська».